Хто найворогідніший зрадник Зеленського? Я Не думаю. так, давайте просте запитання перед цим. Напишіть Таке, в коментарях. такий, ні, Я закуска, закуска, значить, холодна закуска. Чи може зрадити Зеленського хтось з оточення? Я думаю, що не тільки з оточення. Чи є такі люди? Напевно, є. Чи бачить він них? Оце питання до нього. От. Він повинен відповідати. Ну, знову ж таки, він сам бачить. Гаразд, він бачить. Ви бачите? Ну, я знаю, що Баканов на домашньому арешті, жорсткому. Тобто там без ікри і... Серйозно? Я цього не знав, чесно кажучи. Я знаю, що коли принесли плівки по Сівковичу, і там по плівках було зрозуміло, що Баканов... А ви розумієте, за що ви зараз сенсацію кажете? Чи це вже десь писали? Ні, я думаю, що я десь це говорив, і я думаю, що це вже теж, навіть ви це знали, але просто дали мені цю змогу. Ні, серйозно. Ні. Я чесно кажу, я щось чув, мабуть, у мене десь вилетіло. І там, там не домашній арешт, там в значенні, що він, типу, сидить, і в нього все круто, він просто, його не кидали в в'язницю. Не так, типу. Він ізольований. Да, він максимально ізольований. Він максимально під наглядом, щоб він нікуди не втік і не мав жодних комунікацій. І ось тут, типу, тобто історія про те, що твоїми найгіршими зрадниками виявляються твої друзі, найближчі друзі, вона може підкреплюється. Може бути, але, типу, знову ж таки, чи є ще такі, ну, знову ж таки, давайте дивитися фактажно. Ми не повинні кидатися там просто на емоції, але якщо є факти, це потрібно. Я думаю, що я навіть знаю деякі речі, я не готовий про них говорити, але навіть Захід знає деякі прізвища, за ними моніторять, дивляться і, скажімо так, роблять так, щоб вони не нашкодили настільки державі, тому що збиваючи там когось, щоб не завалити всю піраміду, тому що в війну Росія цим може скористатися. Але те, що там можуть бачити багатьох людей, це правда. От, і... Тобто там не один зрадник? Я думаю, що Росія засіяла тут стільки зрадників, що в нас ще один стадіон до Кобзона може піти чисто з таких. Я знаю, що в багатьох госорганах і особливо в військовій частині, там дуже швидко це вирішується. Служби безпеки. Таємно, швидко так. І красиво. От, політично це, ну, знову ж, я не розумію, чому політично це важче. Типу, як мінімум, публічно вони повинні були всіх засвітити, показати, угу. І відправити до цього, до СБУшника, да, чи в СІЗО, типу, куди хочете. Але, типу, як мінімум, це питання. Насправді, ми дуже важко проходимо люстрацію, яку Польща, Угорщина, Чехія, Румунія проходили оцю пострадянську... Не до кінця, вони теж пройшли, навіть Австрія до кінця люстрацію не пройшла на радянські кадри. От. Але, типу, ми зараз її найдорожче за неї платимо. Це 14 рік і зараз, типу, зрадники є. Але, типу, країна з цим бореться теж... Ну, знову ж таки, тут же ж питання, частину ж з них ми теж використовуємо. Русня думає, що типу, в них там крот, типу, ми йому нарізаємо такі задачі, де вони потрапляють в пастки, де вони це. Типу, в якийсь момент вони викупають. Насправді Україна дуже круто пішла в своїй професійності дуже вгору. І свої слабкості ми теж навчилися робити сильними сторонами. І навіть коли ми російських зрадників, яких вони думають, що вони агенти в нас, ми їх використовуємо, щоб Росії давати там і ложний слід, і робити так, щоб Росія потрапляла в ті речі, які нам потрібні. Тому це теж варіант. Але я думаю, що після війни ми ще почуємо кілька прізвищ точно.